На жаль, в Україні вже 2,5 роки йде повномасштабна війна. Але в цей непростий час Господь через своє святе слово побудив тисячі і мільйони людей молитися за Україну. Я особисто переконаний, що молитва – це потужна духовна зброя. І завдячуючи молитві, Україна стоїть до сьогоднішнього дня. І я переконаний, що вона переможе. Хочу навести один приклад. Буквально пару тижнів назад я був на Херсонщині, бувший районний центр Високопілля, і брати мені свідчили, ракета прилетіла до дому молитви і вперлася в стіну і не розірвалася. Це було чудо, яке ця церква завдячує конкретно молитві. Тому, шановні мої, я хочу підбадьорити всіх словами із Євангелія від Луки, де написано: повинно завжди молитися і не занепадати духом. Нехай Господь почує всі молитви.